З Євангелія від Луки. Того часу Ісус промовив: «До чого подібне Боже Царство, і до чого Його прирівняю? Подібне воно до зерна гірчиці, що його одна людина взяла і кинула у свій сад. І воно виросло, і стало деревом, і птахи небесні загніздилися в його гілках». І знову сказав: «До чого прирівняю Боже Царство? Подібне воно до закваски, що її взяла жінка і сховала в три мірки борошна, доки не вкисне все».